Насолодитися природою та урізноманітнити дозвілля. У Дніпрі для студентів третього віку проводять безкоштовні екскурсії ботанічним садом. Розповідають про рослини нашого регіону. Як долучитися до пізнавальних прогулянок, розкажемо в наступному сюжеті. У нас така ось композиція. Тут рослин надзвичайно багато. Он курильський чай, теж далекосхідний вид, бачите. Тут жасмин чарниковий, жовтими квітами. Настоящий жасмин. Ці яскраві рослини оточили відвідувачі. Тут і квіти, і кущі, і дерева – найунікальніші представники нашого регіону. Слухали, роздивлялися та запам'ятовували цікавинки студенти університету третього віку. Саме для них у ботанічному саду проводять безкоштовні пізнавальні екскурсії. Я вказую, акцентую увагу саме на ті рослини, які найбільш є яскравими представниками нашої колекції. Зокрема, ви бачили, я тільки що показував павловню повстисту, батьківщини, якої Китай. Показував, зокрема, метасеквою, показував, зокрема, гінго-дволопатеве, показував модрину обов'язково, ту ж саму сосну жовту орегонську. Тобто це вертає увагу, в першу чергу, на ліктові і на рідкісні рослини або незвичні для нашого власного регіону. Така екскурсія мальовничою місцевістю не тільки наповнює новими знаннями, але й урізноманітнює дозвілля, кажуть студенти. Тому від пізнавальної прогулянки у захваті. Я сьогодні от це на екскурсії побувала, я просто восхищена. Я дуже люблю туї, люблю сосни, люблю всі дерев'я, які я сьогодні побачила. Звісно, я не запам'ятала їх названня, але вони всі викликають восхищення, красоту. Я обогатилась цією красотою. У захваті дніпрянка Тамара Максименко. Вона вже третій рік відвідує університет третього віку. Каже, бувала в різних ботанічних садах України, однак у рідному – жодного разу. Тому таку нагоду не змогла прогавити. Багато цікавого для себе узнала про історію виникнення ботанічного саду, хто його засновник, як події розвивалися в різні епохи, в різні часи. Ну і, звичайно, дуже цікаво побачити такі рослини, незвичні для себе. Деякі я взагалі в перший раз в житті бачила. Все пофотографувала. Одна екскурсія – до години. Це оптимальний час, аби не перевантажити відвідувачів, кажуть організатори. Ботанічні прогулянки – щоп'ятниці 4 рази на місяць. Екскурсії ми плануємо, поки є на що подивитися в ботанічному саду. Організатори обіцяють, що майже кожного разу це буде щось розквітати нове, тобто дивитися є на що. Зважаємо також на погодні умови, адже це також є важливим фактором. Поки тепло, поки погода дозволяє, ми б хотіли, щоб наші учасники долучалися до споглядання прекрасного. Приєднатися до екскурсії може кожен, чий вік дозволяє стати золотим студентом. Жінки – від 55, чоловіки – від 60 років. Попередньо треба зареєструватись. Це можна зробити за телефонами, які зараз на ваших екранах. Дар'я Пшенич, Євген Хаценко, Open News, телеканал «Відкритий».